дивитесь програму «Відкрита студія». Мене звати Алла Доманська. Вітання усім. Перш ніж перейти до розмови з сьогоднішніми гостями, я нагадую, що «Відкрита студія» – це місце, де ви можете розповісти ті речі, які цікавлять саме вас і які можуть бути не лише цікавими, а й корисними для інших. Потрапити до нас на ефір можна дуже просто, заповнивши Google-форму, і знайти її ви можете за посиланням в соцмережах, які в дописах про нашу програму. Отже, долучайтеся. А в контексті посилення агресії з боку Росії сьогодні ми поговоримо про те, що і як робити, якщо військові дії розпочнуться десь поруч, а ви не військові. Куди йти, що з собою брати, що потрібно знати. Про це і навіть більше поговоримо з гостями студії. Отже, вітайте. Данило Гетьман, координатор самооборони Волині. Добрий вечір. І Павло Скшекуцький, ветеран. Не так? Скшетуцький. Ветеран АТО, військовий медик і колишній учасник батальйону, так? Імені генерала Кульчицького. Друзі, нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете залишати свої запитання до наших гостей в коментарях під трансляцією в соціальній мережі Facebook. Я зможу їх зачитати, і наші гості дадуть відповідь на них. А також запрошую вас висловити свою думку, взявши участь у опитуванні, яке ми розпочинаємо прямо зараз. Отже, запитання сьогодні таке: чи готові ви взяти до рук зброю, якщо війна прийде у ваше місто, селище або село? Якщо ви вважаєте, що так, і впевнені, що готові, то набирайте номер 033-22-8-12-12. Якщо ви трошечки сумніваєтеся або точно впевнені, що не готові взяти зброю до рук і захищати ваше місто, чи селище, чи село, тоді набирайте 033-22-8-12-13. У кінці передачі ми подивимося, хто серед наших глядачів переважає, ті, хто готові, чи ті, хто ні. А в контексті ситуації, яка вже не один місяць, в принципі, є в соцмережах, в інформаційному просторі, але вже не один рік є в Україні, загострення агресії з боку Росії, взагалі присутність війни в нашій країні. Я хотіла б у вас запитати, бо це зараз питання, яке цікавить всім. Нападе чи не нападе? Ваша якась суб'єктивна думка на це питання, тому що я розумію, що ми не можемо сказати точно. Весь світ дискутує про це вже не один місяць, але якісь думки у вас же з цього приводу, напевно, є. Як сказати? Особисто моя думка, і спілкуючись ще дуже з багатьма людьми, тобто я дуже багато маю знайомих, друзів, колег, і, в принципі, ще в грудні були такі думки в багатьох, що, мовляв, цілком можливо, і варіанти, як саме це трапиться, і треба якісь варіанти проробляти, як це саме станеться. Зараз уже, скажімо, військові, армія спокійна, навіть навпаки такі, вже я так чув днями навіть вислови, що, мовляв, надурили кляті москалі нас знову, не прийшли, ми вже підготувалися, вже ждемо їх, вони не прийшли. Угу. Тобто станом на зараз це вже не 14-й рік, як було, не 15-й, не 16-й, коли ми там БМП по степу ганяли АГСом, а ті самі росіяни, сидячи всередині, мабуть, сміялися просто до сліз, тому що АГСом проти них якби нічого не зробиш. То зараз уже на руках є такі іграшки, якщо бачите, там транспортні літаки з Британії, зі всього світу летять як маршрутки просто, аби встигали розгружатися. І воно вже є на руках навіть і на передовій, і на полігоні готуються, в частині поступає, тобто воно не десь там в Борисполі складірується і все, тобто воно відразу на руках, і хлопці вже ждуть, а ніхто не прийшов, і як же ж, і що же ж тепер з цим всім робити, це так сміх. Влада, відношення влада в нас, як завжди, це
влада. А власне, от чому ця от передача? Тому що саме цивільне населення, хто в курсі, хто не в курсі, що робити взагалі, як до цього відноситись. Наприклад, різниця з 14-м роком, ну, мене тут не було, я був там, але багато хто говорили, Павло, тут черги, сірники, сіль, гречку поскупляли, консерви люди несуть. То, наприклад, зараз оце, от я знаю, що в Україні на даний момент по збройних магазинах проблема з патронами. Тобто люди відношення змінили дуже через те, що, наприклад, тобто в дозвільну систему черги стоять, що в кого нема зброї, він зараз побіг купувати. В кого є такі... Росіяни сказали, що нападуть. Піду, ну я патронів докуплю. Тобто не сірники з гречкою, чи ще ж не. Тобто це от відношення вже показує, що населення відноситься вже якось більш продумано. Не всі, цілком можливо. Тому, в принципі, поговорити, хто не знає, що робити, що мати, наприклад, на надзвичайні якісь події, стан. Не обов'язково навіть війна. Ну, щось сталося, не знаю, там, марсіани напали, потоп. Добре, що в нас не сейсмічна зона, там, наприклад, як в деяких країнах, там, потрусило землю, будинок впав, що робити, ніхто нічого не знає. Ну, але тобто, потопи – актуальна тема для Полісся, тобто мінімальна якась аптечка, мінімальні якісь речі, щоб можна було... Ви до цього ще дійдемо, бо ви вже хочете все розказати від початку. Я ще хочу, щоб Данило висловився з людьми. Буде чи не буде? Ну, насправді, я, може, не такий впевнений, як Павло, що не буде. І думаю, що насправді буде чи не буде, так чи ні, не може сказати ніхто. Знаю одне, що ризики є. І в будь-якому випадку ті ризики потрібно враховувати, до них потрібно готуватись, бути підготованим і морально, і фізично, і з різних сторін. Ну так от, в цьому контексті теж розділяються думки людей. Ну, бо часто нам здається, отут Волинська область, ну той же самий Луцьк, ми дуже далеко ніби від війни. Хоча, з іншого боку, я думаю, ми дуже близько до білоруського кордону, чому б нам не хвилюватися. Ось. І коли починаєш такі розмови вести про війну, про підготовку, про ту ж тривожну валізку, чи про курси медичної допомоги, люди починають казати, ну не всі, а деякі, що ти розводиш, розводите паніку. Навіщо ви розводите паніку? То от чи треба її, тобто, чи це розведення паніки, чи це все-таки свідомий підхід людей до того, щоб бути готовими до будь-яких ситуацій? Ну, я гадаю, що насправді це не розведення паніки. Угу. І взагалі, якщо подивимося на ситуацію у світі, та весь світ гуде про Україну. Всі намагаються допомогти Україні, дипломати їздять між собою, домовляються, інші постачають нам зброю, сусідні країни готуються до ймовірної евакуації прийому біженців, і в Україні тиша. Угу. Відносно інформаційна тиша. І іде якраз от політика типу ненагнітання. Хоча, як на мене, це неправильна політика. Тому що паніка, вона вже є в людях в голові. І саме через те, що люди не знають, як себе поводити, як себе робити, що робити і чого очікувати. І ще більша паніка може виникнути тоді, якщо, не дай Боже, війна, і люди реально до того не готові. І про це потрібно говорити. Ну, умовно, ми банально в будь-якому приміщенні, де люди працюють, де які люди відвідують, вішається план евакуації. Для чого? Ну, це зазвичай ми всі собі уявляємо, напевно, на випадок пожежі. Вони деколи навіть так і називаються. Тобто, план евакуації на випадок пожежі. План евакуації – це мінімізація ризику. Угу. Насправді. Але ніхто не говорить, що в нас трапляється через день ось прямо тут в студії пожежі. Можливо, в тому будинку тої пожежі не буде ніколи взагалі, але той план там висить. Банально, коли ми приходимо додому, ми зачиняємо двері на замок. Для чого? Для того, щоб злодії туди не зайшли. Тому що є ризики. Якщо глянути трошки далі, військових і в мирний час готують
до війни. Їх готують воювати, їх готують поводитись правильно в певних ситуаціях, їх навчають поводження зі зброєю і так далі. Чому того самого не проводиться з цивільним населенням? Ну, для мене це теж питання актуальне. Насправді, я дуже з вами погоджуюся. Як на мене, про це потрібно говорити, людей потрібно навчати. І не тільки тоді, коли ризики війни збільшились, а завжди. І це питання актуальне не тільки стосовно війни чи військових дій. А як Павло казав, це можуть бути будь-які катаклізми, будь-які негаразди. І у разі чого, якщо людям чи потрібно покидати своє місце проживання, чи ще щось, ну, вони мають бути до того готові і обізнані в тому, як то робити, як мінімум. Добре, ми до цього повернемося. Я зараз хотіла б запитати у вас про самооборону. Ну, тому що найбільше для такого простого населення, яке не служить, зараз говорять, ну, напевно, найбільше говорять про територіальну оборону. І якось там в неї можна потрапити або ні. Ну, і є ще ось такі формування, які, ну, громадські формування, які добровільно збираються, так, добровольчі якісь батальйони, чи не батальйони, чи якось. Як це все зараз функціонує? Ну, ви можете ж на прикладі Луцька це конкретно розповісти. Можливо, ви знаєте і про досвід якихось інших міст. Ну, дивіться, тут мушу розділити, якби, є громадські формування. Це є громадські формування, їх є кілька десятків на Волині, кілька в Луцьку. І вони є громадськими формуваннями з охорони громадського порядку та державного кордону України. І фактично громадські формування виконують в основному допоміжну функцію для поліції в охороні громадського порядку. І до військових громадські формування, ну, не надто мають, якби, відношення. Через те наші учасники, багато наших учасників мають підписані контракти резерву з батальйоном територіальної оборони, деякі вже підписали і кадрові контракти і знаходяться на військовій службі. Ваші, ви маєте на увазі учасники самооборони так, Волині? Так. У нас ще, якби, була така перспектива, яка відкрилась законодавчо, це створення так званих добровольчих формувань. І була прописана процедура їх створення, але на сьогоднішній день, на жаль, Міністерство оборони дало роз'яснення, і фактично ці добровольчі формування нівелювало через те, що вони поставили вимогу, що учасник добровольчого формування має підписати договір з батальйоном територіальної оборони, що саме по собі робить людину бійцем батальйону територіальної оборони, і йому добровольче формування вже, якби, і не треба. А я от трошечки, готуючись, читала, що, в принципі, це ніби трошечки інакше. Питання, ну, що є ж кадровий склад територіальної оборони, так. Це той, що станом на зараз має бути 10 тисяч так, на всю Україну. Так. Потім резерв, це 130 тисяч має сформуватися. І от якраз ці добровольчі, що це ніби якраз і третя складова. Ну, принаймні, так я можна прочитала. Ну, спробуй. Це взагалі як зроблено? Тобто оці от тероборона, як вони прописані були, громадського спротиву. Що тероборона, яка була, а зараз ще додатково з цивільних, абсолютно цивільних, які не на контракті десь там, не як не резервісти, а от в разі чогось, тому є зараз створюється, набирається, вже створено там щось 40 з чим-то чоловік, це кістяк, люди військові, кадрові, які ходять на роботу, які десь там в КЗЗ камера зберігання зброї, лежить зброя, вони охороняють, вони ведуть документацію. І в разі чого, так би мовити, година Ч, три зелених свистка, люди, які належать до цього формування громадського спротиву, вони там вдягають вдома берці, форму,
І вони знають, куди вони їдуть, біжать, ідуть, отримувати зброю. Там уже ось цей от військовий кістяк їх зустрічає. Тобто вони не кудись там, а що робити, куди йти, куди бігти. Тобто зарання вже обговорено. У всіх є свої командири, телефони між собою, бійців, командирів. Ну, тобто є своя система оповіщення. Командира, командира батальйона, точки збору, де саме, тобто не в одному місці, щоб... Ти секрети не розповідай. То був секрет. То був дуже секрет. Ну, от, в принципі, це логічно, це не такий вже секрет. Але насправді, от в тій же теробороні, тобто є кадровий склад і є контракти резерву. Але це є бійці батальйону територіальної оборони. І у разі війни чи військових дій, при мобілізації, ці люди вже мають місце своєї служби в батальйоні територіальної оборони в Збройних силах України. Вони перед тим, відповідно, проходять військову лікарську комісію, вони проходять вишкіл, вони проходять навчання і так далі. Там стосовно добровольчих формувань, там була трошки інша ситуація, і насправді те, що їх так от не нівелювали, нібито, не дуже добре через те, що є багато людей, які насправді хочуть захищати Україну і навіть вміють, можуть це робити, але люди в силу тих чи інших причин навіть ВЛК, військово-лікарську комісію, пройти не можуть. Тобто це люди з інвалідністю, це, наприклад, з певними якимись хворобами, з якими вони на військову службу потрапити в принципі не можуть. Але є дієздатними і можуть тримати в руках зброю. Але їх на сьогоднішній день наша держава так від оборони України трошки відсунула. Тобто є, наприклад, але сподіваюся, що десь може щось зміниться. Да. Є певна кількість тих самих атошників, бійців, які пройшли пекельні місця там в 2014-2015 році, мають досвід бойовий, мають вміння, знання, але вони отримали якісь поранення, руки-ноги на місці, але, власне, тобто вони списані з військової служби, скажімо, по інвалідності, у них там інвалід війни, ветеран війни, і в ту саму тероборону він піти не може, тому що він списаний, і в нього, ну, грубо кажучи, вовчий білет. Ну, я зрозуміла. І він записатися і не може. Так як Даня сказав, що, мовляв, він досвід має, і було прописано, що, мовляв, вони там можуть зі своєю зброєю, навіть зі всім, і вони були би законні. Ну, зараз там якось, можливо, все-таки перепрописуються ці всі положення, тому що поняття нове, воно ще тільки після нового року з'явилося, зараз буде ще. Я думаю, що це все ще зробиться, обговориться, і це все устаканиться і буде нормально. Я просто, наскільки розумію, ще ж зараз і будуть вноситися зміни до цього закону про національний спротив, і в контексті конкретно якраз тероборони, але ще, ну, теж я десь читала, що є побоювання, ну, можливо, і це наслідок цього побоювання, ну, є такі скептики, які вважають, що не набереться тих 130 резервістів, ну, 130 тисяч резервістів для тероборони. І тому, можливо, зараз кажуть, що громадських, ой, добровольчих батальйонів не будуть, вони все одно мають бути в теробороні, просто щоб сформувати от саме цей запас резервістів. Може бути така? Особисто моя думка, що 130 тисяч – це зменшена кількість від можливого навпаки. Від бажаючих. Від бажаючих. Тому що, наприклад, у нас навіть тільки атошників зараз по Україні вже там щось перевалює 400 тисяч. Тобто 400 і 130. Ну, але, може, не всі будуть готові? Звичайно, що не всі. Знову ж таки, певна кількість, які не йшли саме воювати, вони не були в АТО, але вони тут волонтерили, вони тут щось робили, вони проходили якісь вишколи, самі собі влаштовували або ще десь на полігонах. Тобто вони знаючи, уміючи, і вони підуть. Тобто моя цифра взагалі-то, що оцих 130, то можна було б трошечки збільшити, скажімо, до 500. Тобто, отак, отак. Добре, я нагадаю нашим глядачам, що у нас триває опитування, і ми хочемо дізнатися, чи готові ви взяти до рук зброю, щоб захищатися від війни, захищати своє місто, свою сім'ю, свою родину. Якщо так, телефонуйте 033-22-8-12-12. Якщо не готові, то 033-22-8-12-13. Ну, з того, що ви вже сказали, я впевнена, що так в нас має перемогти сьогодні, ну, але побачимо, як там
дійде до кінця ефіру. Отже, про тероборону приблизно зрозуміли. Це все одно люди, які знають, куди йти, якщо що. Що робити людям, які не знають? Да, це до мене. Так от, чи може ми почнемо спочатку ще ж після тероборони? Все-таки, якщо дозволять сам добровольчим батальйонам функціонувати, як це... Добровольчим формуванням. Формуванням, перепрошую. Добровольчим формуванням функціонувати, як це теж може виглядати, буде виглядати? Ну, гіпотетично зараз поки що, так? Ви собі, як керівник самооборони зараз вже уявляли цю ситуацію? Ну, ми не то, що уявляли, ми вже... Попередньо до надання тих роз'яснень, коли добровольчі формування, якби питання добровольчих формувань трошки посунулось, ми говорили з командиром батальйону територіальної оборони міста Луцька. Я спілкувався з воєнкома нашого міста, і в принципі ці люди були за такі формування і були готові в тому сприяти. Вони дали роз'яснення взагалі, як би то могло існувати і функціонувати. Там фактично створення того формування полягало в тому, що проводились збори бажаючих людей, тобто там мінімум 5 людей і більше. Туди запрошувався представник органу місцевого самоврядування, представник батальйону територіальної оборони, проводились збори, то все протоколювалось. І якби обирався чи призначався командир цього добровольчого формування, який фактично, ну, він проходить там відповідні спецперевірки і так далі. Тобто це він, ну, фактично як військова людина, яка керує тим добровольчим формуванням. І надалі все функціонує, ну, якби по вертикалі. Тобто командир батальйону тероборони отримує певні накази, передає командиру добровольчого формування, і відповідно до тих наказів вже ці добровольчі формування мають функціонувати, виконувати якісь поставлені задачі. То ми стикаємося з тим, що це теж люди, які теоретично знають, що робити, куди йти, ну або їм, вони отримають цю вказівку. Так. Добре. Тоді, можливо, вже йдемо до тих людей, які зовсім не знають. Чи ще ви маєте що додати з цього приводу, з добровольчого формування? Ну, певно, ні. Ну, бачите, зараз, ну, якби можна про то трошки говорити і філософствувати, але насправді, оскільки та тема зараз не врегульована і, можливо, завтра щось зміниться, то сьогодні ця інформація буде абсолютно не актуальна. От. Стосовно цивільного населення, ну, якби це найбільше коло людей. І насправді, ну, можна дати якісь, як на мене, доволі такі прості рекомендації. Ну, я проводив певне опитування особисто для себе серед якихось своїх знайомих, кого зустрічав, причому знайомих з різних галузей. І я задавав просте питання. Що будеш робити, якщо... Знаєш, що почалась війна, почався наступ, ну, от, безпосередньо на Луцьк. І 90% людей мені відповідали однотипно. Сідаю в машину, їду в Польщу. Все, беру сім'ю, беру дітей, їду в Польщу. І, ну, навіть інколи таке враження складалося, що люди тим ніби так, от, хай би війна, а ми в Польщу, все. От. Але в мене після того виникає два питання. Ну, перше, чи людина розуміє про те, що черга в Польщу буде починатись десь там за Житомиром? Ну, може. От. А друге, ну, постає питання в тому, за скільки часу ти зберешся, поки ти сядеш в машину з своєю родиною і виїдеш. І, ну, от ми так спілкувалися, ти на роботі, діти в школі, дружина на роботі. Скільки часу вам треба для того, щоб зібратися і просто виїхати. І коли починали рахувати, то так в середньому то виходило близько 2-3 годин. Ну, трохи задовго. Ну, якщо гіпотетично припустити, що наступ піде від білоруського кордону, то за 2 години вже з Луцька може і не варто було би кудись виїжджати.
Ну, хто його знає? Навіть так, то. Ну, бо для мене це теж було питання, бо я розумію, що Білорусь досить близько, але наскільки це... Ну, якщо гіпотетично, якщо, скажімо, броньована колона, як військовий зараз тобі розповім, так от... це не часи Першої світової або середньовічні на конях, там от іде армія і вона там щось займає. Якщо, скажімо, броньовані колони так, йдуть і десь там переходять кордон в районі Ратно так, і по дорозі чешуть, то це говорить не про те, що от наступ іде, Ратно впало, взяли, да, і Лівітан там впав, там... Фашисти взяли, кацапи взяли таке-то село, таке-то місто. Ні. Якщо колона пройшла хоча б до Ратно, то військкомат і міський відділ поліції в Ковелі зайнятий. Військовий аеродром під Луцьком розбомблений. Військкомат Луцький зайнятий десантом, які сидять з вікон і чекають, поки хтось прибіжить до військкомата, бо раптом там може зброєю морожитися. Тобто мобільного зв'язку немає. Оце війна, оце наступ. Отак, як хтось люди подивилися там бойовики якісь там в фільмах і думають, що воно ось так от буде. Не буде. Війна сучасна – це зовсім інше. Це так, танкові колони там йдуть, наступають, все, але перед ними вже якісь певні стратегічні речі, тобто мости зайняті. Тому що тут іде колона, а їм там ще півтори години, ми тут ще встигнемо зібратися і, скажімо, взірвати якийсь чи підпалити міст. Ні, він вже зайнятий, туди бігти вже не варто. Ворогом зайнятий. Звичайно, ворогом зайнятий. Тому оці от поняття людей, як Данило сказав, що, мовляв, я зберуся і попру до Польщі. Ти десь в районі, якщо ти навіть за годину після того, як знаєш, що там, ну я про Ратно кажу сам, або там через Шацьк. Ну, через Шацьк взагалі там смішно. Скажімо, якщо колона дійшла до Ратно, і навіть якщо ти не через 2-3 години, а через півгодини вже виїхав з Луцька в бік Любомля, то десь в районі Ковеля ти з ними зустрінешся. Куди ти тікаєш? Що ти там забув? Тебе там, причому, що в нас транспортні шляхи, якщо це буде паніка. Ну от, люди піддаються паніки в загальному. І по дорозі, скажімо, там до Ковеля декілька ДТП. Все. Та я думаю, що все Луцьк мало. Зупиниться просто на такому контексті. В Луцьку все встало, все. Мобільного зв'язку немає. На дорогах ДТП, бо паніка, всі кудись тікають, кудись біжать. Тобто, що взагалі цивільному населенню робити? Не піддаватися паніки. У нас є купа людей, які навчені, знають, що з цим робити. Якщо, наприклад, навіть гіпотетично, ви там сидите зранку, п'ята ранку, ви ще тільки прокинулися, очі продираєте, шоста, добре, каву заварюєте, і тут, можливо, в дворі щось таке, бабах, там, і якась там канонада, якісь там диверсанти. Тому що це взагалі диверсійні групи працюють. Найперше. Ніяких, в першу чергу, ви не побачите, там, скажімо... Такі дві лінії військових, два генерали. Да, так, ото з гармошками йдуть, танки за ними їдуть, вони з закоченими рукавами йдуть ото по проспекту Відродження або десь на Поволі. Ви цього не побачите, ви побачите диверсантів. Навіть, можливо, не побачите, просто почуєте. Не треба бігти до вікна і дивитися, що ж там зривається і що ж там стріляє. Не треба хапати якийсь там дрючок, або якщо, скажімо, ви цивільна людина, добре, що у вас є там помповик там 12-го калібру в хаті, все, піду я їм зараз там розкажу. Ні, не варто туди йти. Це люди навчені, набагато краще вас. Є інші люди, які розберуться з цими людьми. Тому, скажімо, якщо там приватний будинок або там перші поверхи, багато поверхівок, ванна в квартирі, в будинку – це найбезпечніше місце, тому що між ванною, коли ви всередині там є, між вами і вікном мінімум дві стіни. Ну, то, через це, які до речі, ніхто не прилітає. Актуально для багатоквартирних, да, для приватних, напевно, якщо, скажімо, верхні поверха, взагалі прекрасно, ще прекрасніше, через те, що навіть якщо вибух в дворі, розліт, траєкторія тих самих осколків, попаде в вікно, але це буде рикошет.
Тобто він не попадає по прямій, але ну, по стінах повідбивається. Сидіть в ванні, нікуди не вилазьте. Що ви там забули, що ви там не бачили? Запускати воду, запускати качечок. За тим вікном. Можна запустити качечок, можна попльоскатись, щоб спокійніше було. На телефоні музичку включити, все. Є спеціальні люди, які прийдуть і з цим всім розберуться. Не треба нікуди бігти, не треба вибігати з будинку, бігти до машини. Як я вже сказав, ви добіжите до машини, сядете в неї, вийдете. Бемкнетесь бампер в бампер комусь там, страхова не приїде з поліції розбиратись ДТП. Тобто крики, розборки між собою, всі на нервах, всі кудись біжать, куди бігти, чого бігти. Ну от взяв Луцьк і виїхав, наприклад, в Цуманську пущу. Що ви там забули? Там зайці, в них стрес буде. Треба берегти зайців. Сидіть вдома. Так, тобто не буде ніяких. Тобто взагалі, що, якщо, от, скажімо, от, Волинь, і саме от, якщо ми говоримо про Луцьк, це диверсійні групи. От не буде ні танків, ні ніяких, буде висадка, скажімо. Я би висадився от на аеродромі для того, щоб один з кращих аеродромів військових тренувальних захопити і не дати літакам взлетіти, виконувати свої бойові задачі. Тобто, в першу чергу, зайняти аеродром. Бажано мінімум... Ми підказки робимо. Це військова річ, яка... Все спокійно, так. Але тут по місту це буде, тобто що... Відпрацювання, скажімо, мародерів своїх же населення, які під шумок захочуть там винести там-там. Давай ми до того, наприклад, зараз так. До того, що людям робити. Так, ну перше, не, нервувати. Не нервуватися, не панікувати, нікуди не бігти. З іншого так. боку, тоді, можливо, втрачає актуальність наше опитування, яке, я нагадаю, ні, триває. Дивіться, трошки ну, інакше. Насправді, я гадаю, що... Те, як діяти, є кілька сценаріїв, і кожна особиста людина має вирішити для себе наперед, як вона би діяла. І, а друге, мати ще план Б на випадок того, якщо план А не спрацює, план А не спрацює і сценарій якийсь зміниться. Дуже бажано мати половину алфавіту. І однозначно все може не спрацювати. Є люди, які 100% нікуди не будуть виїжджати, кудись евакуюватися. Кудись тікати. Є люди, які залишаться в місті, тому що там в силу там, якихось обставин, чи здоров'я, чи то, що просто нема куди подітися і так далі, і немає транспорту. І так, ну, тобто є люди, які залишаються в місті. І купа є людей, які поскупляли патрони, і вони будуть до останнього сидіти. Тобто, я тут тебе зустріну. Тут поради Павла, якби для таких людей, які залишаються в місті, абсолютно актуальні, сидіти тихенько, в найдальший куточечок забитись, себе оберегти від уражень і якби так. Люди, які будуть люди, які запланують кудись виїхати з міста, що теж доречно, то, що в місті якнайшвидше ну, не буде комунікації, не буде світла, не буде, можливо, води. І виїхати кудись за місто, в село, до друзів, родичів, знайомих, можливо, комусь більш доцільно, то, що там все-таки якась криничка є, в льосі картопля є. То з цього можна зробити висновок, що в селі безпечніше, якщо такі... Ну, взагалі так. Взагалі можемо говорити про те, що в селі безпечніше, то що, ну, по-перше, села не будуть представляти якоїсь вони такої стратегічної мети. Немає цінності. Та, а по-друге, в селі ну, реально вижити буде значно простіше. Тому я би, напевно, рекомендував людям, які планували би кудись з міста виїжджати, поговорити про це зі своїми друзями, родичами, які живуть в селі. Але ну, точно можу сказати, що якщо ваші друзі і родичі живуть десь в районі Шацька, то з ними домовлятись з Луцька не варто. Та? Тобто, треба їх запрошувати сюди. Ні, десь поруч. Тобто, якісь найближчі села, які знаходяться південніше Луцька.
Ну, умовно, там, я так розумію, якщо чисто області... з стратегічної точки зору, треба подалі від доріг великих, правда? Тому так. Що це будуть основні шляхи руху. Можливо, навіть від залізниці подалі, тому що залізниця може теж використати. Ну, я не знаю, наскільки там зараз. Зараз не дуже. Не той час. Не той час. Окей. Військова стратегічність залізниці. Великі дороги там, це так. Подалі втікати. Великі міста. Подалі від стратегічних об'єктів. Тобто, не як я вже згадував, там аеродром, не треба до нього бігти, так, або якщо ви там знаходитесь, то бажано від нього подалі триматися. Тобто автомобільні шляхи, які власне мають якісь цього. І я от поки Данило казав, я от згадав, наприклад, практика, досвід Сходу, 14-й і далі роки, населені пункти, в яких, власне, тобто, ще почалося зі Слов'янська, 14-му весною, і ще певні населені пункти, які звільнялися українською армією, які під час боїв були, там, Дебальцево, Вуглегірськ. Тобто, це вуличні бої, і населення було всередині, в містах. Тобто, якщо щось трапляється, вони що робили? Ішли в підвали. В них там був якийсь певний собі запас їжі, теплий одяг. Тобто ось ці люди вже пройшли практику, і вони настільки, якщо брати з нашими западенцями, то ці люди дуже спокійно до цього відносяться. Абсолютно. Вони пройшли це, вони знають, що треба запас теплого одягу мати, аптечку, ну, тобто, тривожний чемоданчик, так би мовити. Давайте, бажано, щоб це було. Давайте до чемоданчика вже доберемося. Чи ще щось є таке? Це, власне, підготовка цивільного населення. В чому? В тому, щоб не, тобто, далеко не всі зможуть просто морально, навіть завівши собі зброю якусь мінімальну в хаті, взяти її і піти на вулицю, десь там збиратися ще з якимись людьми і робити саме військовий спротив. Тобто це зброя самооборонівська. Тобто оборонити себе, сім'ю, дітей, десь виїхати, десь або там в підвалі і сидіти там з тим самим 12-м калібром, з крамультуком, з картечою, типу, зараз, якщо от сюди зайдуть, я зараз тут голову рознесу. Тоді так. Да. Тобто, власне, підготовка цивільного населення в чому? В тому, щоб мати оцей от валізку, причому слово валізка, це для мене так, ну, валізка, це щось таке от валізкове. Я завжди рюкзачок чую, тривожний рюкзачок. В моєму розумінні це має бути десь такий 60-літровий туристичний рюкзак, який от складений, покладений, якщо щось його на плече взяв, через те, що з якоюсь торбою або там з базарною це клетчатою ходити кудись пересуватися не дуже зручно. Ну, але я думаю, на крайній випадок, якщо немає рюкзака, то і торба згодиться. Ну, в принципі, так. Тобто, що має взагалі мінімально там бути? Скажімо, один-два повербанка повністю заряджених, шнурами зарядки, ні. Давайте ви будете один одного доповнювати. Доповнюю. Просто ти про аптечки ліпше розкажеш. Я зараз про аптечки розкажу. А, то розкажу. Я розкажу про аптечки. Тобто, в принципі, мало чим вона відрізняється від військової аптечки, тому що що? Якісь там мега там наркотики, обезболюючи ще щось. Для чого вони вам? Тобто, це має бути якісь перев'язочні мінімальні, хтось десь щось подерся, хтось ще щось. Тобто, кров, зупинити кров, не якісь там шини для того, щоб переломи вправляти, ще щось. Ви це не вмієте все одно, для чого вам це? Ліки ваші особисті, сім'ї, які постійно приймаються, в когось там серце, в когось там постійно там голова були, ще щось. Тобто ліки, які у вас і так в хаті є, тому що вони вам постійно потрібні, вони мають там бути дублюватися, лежати окремо. Ліки, ще якісь там, що, ну, да, там, як м'якше сказати, діарейні, антиди. Ну, да, для шлунка рідні речі. Таке от, да, тому що, скажімо, доступ до води може бути проблематичний, ще щось, і там наслідки в організму там можуть бути. Тобто, якась там пляшка дві води, якісь мінімальні консерви, не треба там пхати якісь макарони, ще щось, через те, що питання, а чи буде у вас можливість їх готувати. Тобто, якийсь запас мінімальних харчів на там 2-3 дні максимум.
Не треба якісь там величезні коробки набирати, тому що критичних взагалі от в таких от подіях критично 2-3 дні, 3 дні максимум взагалі. Тому що є, як я вже казав, інші спеціальні люди, які прийдуть і розберуться з цими нехорошими людьми. Цивільним потрібно просто кудись або виїхати, як Данило сказав, десь на село, там, не знаю, пішки вийти навіть кудись там, якісь на кілометрів 15-20 від міста, це вже буде спокійно. Це в принципі, реально для більш-менш здорової людини, правда? Да, цілком. І, тобто, це півдня там пройтися ногами, це не так вже й складно, якщо немає автомобіля або щось там сталося там з транспортом. Ну, ми вже зрозуміли, що або, з транспортом може бути навіть складніше. Ніж да, або підвали, або навіть ті самі, я бачив людей, дивувався, потім такі думаю, а, дійсно, що вони там. Вони жили собі в Дебальцево під час боїв оцих от зимових. Люди сиділи в своїх квартирах. І якщо добре так прилітало прямо у них десь сусідні двори або ще десь, то вони спускалися просто по під'їзду в підвал. В підвал, де в них там був якийсь матрас покладений, ще щось, вони туди збиралися, чекали там, о, відстрілялося, ну, йдемо в хаті тепліше, і йшли собі в квартиру. Або сиділи, ну, коли вже під кінець Дебальця, то там вже більше по підвалах сиділи, тоді ми вже їх шукали, там вивозили. Там, все от. Тобто є поруч спеціальні люди. Оце от не треба там в паніку вдаватися, кудись бігти, ще щось. Якщо ви будете бігати по місту, оцим спеціальним людям, які будуть розбиратися з цими проблемами, ви будете створювати ще проблеми. Так оце теж я хотіла запитати, як не заважати цим спеціальним людям в таких умовах працювати. Але, ну, ви вже сказали, не бігати, зайві кроки не робити. Бо в таких ситуаціях, наприклад, військових, є певна кількість людей, таких, м'яко кажучи, нехороших, які не будуть навіть заслані чи продані, чи ще щось. Вони, тобто, це мародерство, це банальне, там, от всі дивилися фільми про постядерку. Да? Ходить людина, да, там шукає де щось пожерти, а тут погані люди, вони його хочуть знайти, щоб в нього щось відібрати. Тобто таке теж з'явиться. Тобто, я не знаю, буде, да, злодіїв буде вистачати, і все. І оці правоохоронні органи, та сама самооборона, той самий територіальна оборона, вони, в принципі, будуть займатися навіть половиною їхніх задач, навіть буде не бойових, а саме от відфільтровування ось таких от елементів. Певні правоохоронні функції. І якщо ви будете бігати і створювати, типу, побіжу я там, скажімо, в там-там, може там я щось там втіхаря візьму, ви підпадете під ту саму категорію. І якщо в бойових діях, вибачте, якщо у вас хтось зробить дірку, але хотівши навіть на краще. Тобто в мене в цьому контексті інше було питання. Тому не треба бігти. Я зараз хочу відразу сказати, що я дуже добре ставлюся до тварин, але один з уроків, який я винесла, і це був жорстокий урок, де я в 14-му році колись ходила на курси медичної такої підготовки, ну, тому що це теж був тривожний період, так, і коли хотілося якось себе хоч трошки впевненіше почувати. Найбільше для мене подивом було, що треба, якщо в тебе є твоя аптечка, вона твоя. І ти маєш, рятуючи когось, не втратити себе. Користуватися аптечкою хто. Так, мається на увазі, я до чого веду, що от така ситуація в місті, там спеціальні люди бігають, стріляють один по одному, а я така добра, хочу теж щось допомогти, і там, наприклад, побачила котика чи собачку і біжу його рятувати. Бо те, що ви сказали про там-там, типу, це інша трошечки ситуація. А отут в цій ситуації я буду заважати, чи не буду заважати. Ну, тобто, бо мета в мене ж добра, я хочу врятувати. Але ви можете не врятувати саму себе. Так, є такий нюанс. Тому, перш за все, потрібно думати про власну безпеку. І ще одна, думаю, немаловажлива порада. Якщо у разі в місті проводяться якісь бойові дії, то наполегливо рекомендую не вдівати нічого камуфляжного і чогось подібного на військове. Це я теж читала, так, хотіла до цього запитати. Тобто цивільна людина має виглядати максимально цивільною.
І тому що людина, яка може вийти в камуфляжній чи в тактичній якихось одязі, вона може розцінюватись ворогом для двох сторін. Без видимої навіть зброї в руках. Ну, вас відповідно, там... і без якихось ознак, за якими один одного пізнають. А розумієте, розглядати оцю от шеврон чи там прапорець на плечі під час бою, навіть якщо на близькій дистанції, от ми, наприклад, проходили там, у нас були вуличні бої на відстані там в 30-50 метрів, це, по-перше, це самі військові, які от проводять цей бій, вони настільки перелякані, от, чесно кажу, що тобі настільки страшно, і все, що ти краєчком мозку, якусь долю секунди відцифруєш, так мовити, от вислів я такий, відцифруєш, що це ворог, ти відразу в нього будеш стріляти. Не дивлячись на те, що є в нього автомат, заряджений він, цілиться він в тебе, чи стріляє в тебе. Ворог, його треба відразу вбити, тому що... час може йти на секунди, а тут ви за котиком в камуфляжних штанах перебігаєте дорогу, а я тут, так мовити, стою і от веду бій, і я бачу, що хтось перебігає дорогу, щоб зайти до мене десь з флангу, щоб збоку в мене встрілити. Я навіть не розуміючи цього, я буду стріляти на враження. Тому цивільні... Якщо я буду не в камуфляжі, там в джинсах і футболці, цивільні, але якщо буде рак. Але якщо поряд стріляють, то треба сидіти вдома. Не треба бігати, і треба ляжте десь в якусь ямочку, за бордюрчик, відповзіть кудись в підвальчик. Не треба бігати. Тобто я от в червоній курточці, я ж, мене ж бачать, що я дівчинка, і я не військова, і в мене зброї немає. Хлопці, почекайте, не стріляйте, я тут пробіжу мимо. Так не працює. Ясно. Абсолютно. Ну, я не думала, що так працює, але я думаю, що задати такі питання треба, тому що ну, я розумію, що є багато людей, тому що навіть те, що ви говорили про цей тривожний рюкзачок, турбинку, сумку, валізку, як би її не назвати. Можемо ще до неї трошки повернутися. Повернемося зараз, відразу після того, як я договорю. Питання, що, ну, я розумію, що це не проблема для людей, які, наприклад, постійно десь в гори ходять, тому що це фактично зібратися в турпохід, взяти найнеобхідні, можливо, не брати там якихось, навіть для гір є... Добру такі... половину не брати. Ну так, ну, але питання, але... навіть аптечка і якісь харчі, воно приблизно схоже. Да. Інше питання, що там подумати ще про якісь речі, і зараз ще Данило додасть, що там ще взяти. От, це не проблема. Але я розумію, що є дуже багато людей, ну, в яких немає такого досвіду. От реально для них зібрати оцей рюкзачок, це може бути велика проблема. І так само розуміти, що коли десь стріляють, то може краще не бігати. Ну, хоча це елементарний інстинкт самозбереження мав би спрацювати, але, напевно, не всі люди, знаєте, якось проводять ці зв'язки. Я вам розповім одну з перших днів, коли ми оце от захоплювали блокпости довкруг Слов'янська. Був один бій, ранок, ми поїхали БТРами захоплювати один з блокпостів, ну, цих от москальських, ну, яких ще ж. От. І ми, проїжджаючи, ми попали на один з опорних точок, зав'язався бій. І я пам'ятаю, оце от я стою з боку від БТРа, присів на коліно, перезаряджаюся, повертаю голову, а там такий бетонний забор, ворота, якесь підприємство щось там було. І тут, і в мене збоку, я присівши, тут кулі свистять, тут ще щось там, БТР з КПВТ стріляє в ту сторону, бо вони там в будинку засіли на третьому поверсі, з вікон по нам стріляють, ми по ним, йде вуличний бій, якби тут все свистить, щось бахає. А тут два мужичка вийшли, курять, і такі, ну, зйомки от кінофільмів, розумієте? І я на них от визвірився, тоді я добре їх пам'ятаю, їх обличчя, вже 8 років пройшло, я їх обличчя пам'ятаю. Я кажу, так, іди звідси, типу, а вони такі, там, то що, то ж цікаво, типу, сіре буденне життя, а тут, ох, є що згадати, внукам розказати. Ну, тут ти до дітей можеш не дожити, не то, що до внуків, тут будь-який момент. Люди думають, що це так, як от, я не військовий, то мене не застрелять.
Ну, цивільно навпаки, тобто військовий знає, як вберегтися, цивільний не знає. І я до них з матюками направив автомат, щоб вони, кажу, зараз пристрелю просто. Угу. Бо вони стояли, типу, а що таке? Ми дивимося, що ти? Ми тобі що, заважаємо чи що? А в мене ж в голові, ясно. Що... Ясно. Ну, то от бачите, і в принципі, і мені чомусь здається, що навіть якби їх пристрелив в той момент, да, я би потім з цим жив, але я був би, в принципі, в той момент я був би як військовий навіть правий. Угу. Тому що я не знаю під час бою, хто вони, крім оці, що зі мною прийшли, або прийшла допомога, всі решта для військового – це потенційний ворог. І я не знаю, що від них чекати. Я їх пристрелю, я спокійний. Тому бігти за котиком, ще куди-небудь там. Наприклад, давайте таку ситуацію згадаємо. Для мене це було... Може, ми повернемося ще до валізки? Давай. Бо ми не встигнемо просто. Я розумію, я що у нас історія... У нас насправді вже мало. 9 хвилин залишилося до кінця ефіру. Давайте валізку. Так, давайте. Ми поговоримо про валізку. Бо я розумію, що у вас історії ще багато. І може ми ще матимемо нагоду зустрітися і про це поговорити. Але повернемося до таких порад, які... Що не варто брати? Не варто пхати туди каремати. Дай, де я розкажу, що варто брати, а ти потім викреслиш, що не потрібне. Добре? Давай скоріше. Перше, про що би хотів говорити, щоб люди мали на поготові в одному місці всі свої документи, а також ксерокопії тих документів. Угу. Тобто, якщо у разі одна папочка десь втрачається, інша залишиться. Це така проста, банальна рекомендація. І так само, коли люди будуть якісь тримати окремо гроші, ну, такі, скажімо, тривожні гроші, та, угу. То їх так само розділити на кілька частин. Угу. Тому щоб треба вже два рюкзачки готувати? Ну, гроші можна по кишенькам, ну, якщо, угу. Якщо це сім'я, то по кишенькам всі різних людей. Та, крім того, що би варто було в ту валізку покласти? А, стоп, домовитися взагалі-то. Зараз. Давайте ми складемо валізку, а тоді будемо збирати. Немаш... Про точку збору. Да. От, що варто мати з собою? Варто мати з собою ніж, сокиру, ліхтарик, сірнички, якусь шнурівочку. Бажано мати FM-приймач, тому що якщо не буде зв'язку, це може бути єдиним джерелом отримання будь-якої інформації. Це дуже цікава штука, FM... бо сокира, я зрозуміла, що військові це... беруть під просто, якщо немає мобільного зв'язку, немає нічого, військові просто будуть передавати по FM-станції. Я це зрозуміла. Буде питання, що це просто що треба десь його... Тобто там не буде розважальних тобто, передач, банально, а будуть саме... Банально якийсь от... маленький, будь-який маленький радіоприймач, якийсь додатковий запас до нього батареєк, він абсолютно шкідливим не буде в тому. І, ну, я не буду там говорити там, про там, речі такі, як карта, компас і так далі. Тобто, ну бо насправді, їх можна взяти, але не вміти ними користуватися. Більшість людей просто не вміє ними користуватись. Угу. Варто взяти банально елементарний рулон широкого скотчу. Дуже корисна штука. Йому завжди знайдеться застосування, така універсальна штука. От. Що має бути ще обов'язково? Мають бути, відповідно, там якісь засоби гігієни. Зубні щіточка, паста, мивко, має бути тепло. Ймовірно, гель для душу треба не брати, краще не брати. Ні, абсолютно ні. Але коли обираємо щось, що покласти в цю валізку, або в рюкзачок, будемо говорити, та, наплічник, завжди потрібно враховувати, щоб це було щось легше. Угу. Тобто, ну, щоб він був підйомний, бо я розумію, ви сказали 60 літрів, то я могла б так наскладати, щоб потім не підняла. Має бути змінний теплий одяг, мають бути змінні теплі шкарпетки, взуття ваше має бути таке, яким не буде промокати. Тільки не 8 ков. І буде зручним. Має бути дощовичок. Для того, щоб не промокнути. Будь-який банальний з поліетилену навіть і той підійде. Павло вже про то казав, це невеличкий запас їжі, як правило, буде достатньо там якихось продуктів швидкого приготування, вони доволі легкі. В нервах багато чай, люди не їдять. Чай, або навпаки. Чай, сіль, цукор.
Да. І так як час, я все-таки навіть при наявності валізки, рюкзачка, ще щось, з рідними, з друзями, ті, хто живуть разом через те, що одні на роботі, там в школі, там ще щось, обговорити зарання точки збору. Тобто, якщо немає нікого дома, ви почекали, зв'язку немає, ви почекали, немає. Значить, вони пішли там, скажімо, в Несвіч, до родичів аж, так? Тобто там безпечно, відстань трошки є, але якби там всі зберуться, значить, піду я туди. Якщо навіть їх там немає, я доберуся до безпечного місця і буду чекати їх там. Не бігати по місту, не сидіти десь там в підвалі, ще щось, а домовитися, що в яких ситуаціях, куди ми йдемо. Навіть якщо не кучкою, то ми все одно десь там зберемося. Десь ми там знайдемо. Тому що мобільний не працює, нічого не працює, і треба якось один одного знаходити. До речі, чув, читав, верніше, інформацію стосовно Києва, от в школах там проводились і навчання для дітей, і навчання для батьків, і так само продумувались і обговорювались оці от плани зустрічей, точки зустрічей, як це все проводити. І дуже би хотілося, напевно, щоб і наша влада місцева долучилась до таких моментів, і так само на рівні... Думаєш, вони нас дивляться? Ну, наскільки я знаю, зараз якийсь там план з цивільного, ну, з навчання цивільної оборони затверджений міським головою буквально цього тижня. От, ну, я то дуже би хотілося, щоб такі заходи проводились. І, звичайно, сподіваємось, що вони не знадобляться, але бути готовим в будь-якому випадку до того потрібно. Ну, правильно. Ну, ми погодимося з тим, що готуватися – це не означає панікувати. Готуватися – це просто бути впевненим в тому, що ти будеш знати, розуміти, що робити в якійсь, ну, будь-якій ситуації. Ну, і ще одна проста рекомендація, насправді. Те, про що ми сьогодні говорили, напевно, що мало хто щось запам'ятає. Маємо доступний інтернет, Ютуб, навіть банально вводимо якби екстрена валізка, виходять певні ролики, їх можна передивитись собі, нагадати і зробити відповідно так, як підходить вам. І інші ролики з цивільної оборони, з того, як діяти під час війни, під час бою в місті. І, ну, тобто є маса різних тем, і просто рекомендую людям на то звернути увагу, приділити трошечки часу, прослухати, вникнути, зрозуміти, і це може насправді десь врятувати життя. Спокійній обстановці це може бути так досить ефективно. Павло, до вас питання на такні. Курси першої, надання першої медичної допомоги потрібно чи не потрібно? Намагалися ми проводити, людям це не цікаво. Зараз стало цікаво, в нас немає вже можливості їх проводити, тому що в нас зайнятість стосовно цих от всіх подій. Тому, коли, скажімо, ні, я маю на увазі, от маю, дуже я знаю, дуже потрібно. Я знаю, де можна пройти, їх проводять, тобто чим мені потрібно тут. Я от, наприклад, особисто, коли їх проводив і провожу періодично, там по школам дітям запрошують, тобто коли запрошують, от через студію звертайтеся, ми завжди можемо організувати це зробити. Домовитись про день, час. Коли я починаю курс, саме от початок розмови, я кажу, я військовий медик, я вам буду розказувати про тактичну медицину, але не думайте, що вона потрібна суто під час військових дій, тому що в ДТП гине набагато більше людей, ніж, скажімо, у нас в АТО. Десь якісь на виробництві побутові травми, ще щось, тобто це все абсолютно примінення от в цивільному житті без ніяких бойових дій. Тому знання мінімальне. Наприклад, сталося ДТП, більша частина людей, це добре, що якщо на 103 подзвонили. Або там фотографують. Як допомогти, навіть при бажанні, не знають. Тому навіть банальне знання, що робити при якихось надзвичайних ситуаціях, це дуже важлива річ. Ну, або пригодиться, як допомогти, щоб не зашкодити, пригодиться, правда? Пригодиться, да, особливо, щоб не зашкодити. Тобто пригодиться, не пригодиться, але знання – це завжди таке найлегше, що ми можемо носити з собою.
Причому, що ми розповідаємо не тільки про медицину, ми про якісь поведінкові ситуації, в якихось надзвичайних ситуаціях, тобто якісь ми там щось таке розповідаємо. Тому, якщо через вашу студію з нами зв'яжуться, я думаю, що от по ваших номерах... Так, я сподіваюся, що ну, люди скористаються такою нагодою. Самооборона Волині готова до того, щоб надавати і консультації. Я так думаю, ви не були проти навіть просто поговорити з людьми, якщо в них виникне така потреба, про той же рюкзачок. Да. Ми завжди поруч і відкриті до розмови. А тим більше, що курси медичної допомоги – це насправді корисна річ. Поглянемо, що там у нас з опитуванням. Покажуть нам зараз наші режисери. Отже, 65% тих, хто додзвонилися до нас на ефір, готові все-таки взяти зброю і піти захищати своє місто, селище чи село, ну, зрештою, навіть себе, свою родину, і 35% не готові. У мене наостаночок коротеньке питання. Чи соромно боятися йти на війну і не хотіти йти на війну? Так. Можна? Можна. Був на війні, розкажу. Стосовно війни, відразу скажу. Є два стани психологічних стосовно страху. Це страшно і дуже страшно. Угу. Тому боятися не варто. Не соромно. Не соромно. Ой, не варто. Боятися, напевно, да. Якщо вам хтось буде, ото нас є певна кількість, я думаю, всі зустрічали, типу, я воював, я там все, я такий герой, от плюньте йому в праве око, тому що він бреше. Страшно, от просто до сліз. Угу. Але людина в цих ситуаціях, тобто страх спонукає до дій. Угу. А от якщо ти ще знаєш, що робити з цими діями, от тоді якраз тому, оце от, що ми зараз зустрілися, що ми проводимо якісь навчання, ми вчимо людей, що в цих ситуаціях страшно, це нормально. Треба щось з цим робити. Роби. Не знаєш, ми розкажемо. Добре. Отже, я нагадую нашим глядачам, що ми не панікуємо. Наша головна задача – не панікувати, але готуватися. Тобто, будемо готові і все в нас вдасться за підтримки таких чудових хлопців, які сьогодні до мене завітали в студію, і інших, які захищають наші кордони вже прямо зараз, уже не один рік, і тих, які готові взяти зброю в руки і піти воювати. Зрештою, кожен з нас може якось долучитися. Головне зрозуміти, яким чином ви можете це зробити і не заважати тим, хто вміє це робити краще за вас. Дякую вам, що ви сьогодні завітали. Дякую за цю цікаву розмову. Мало нам години, ми могли б ще тут посидіти і ще багато про що. Я думаю, до ранку було би, прошу. Я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. Нашим глядачам бажаю гарних вихідних. З вами побачимося за тиждень. До зустрічі.